Слава нації, шановне панство! Тема нашої сьогоднішньої розмови – призначення нового міністра освіти. Пригадуєте, я щоразу наполягала на тому, що основне стратегічне міністерство у нашій державі – це саме Міністерство освіти. І, власне, тоді, коли Міністерство освіти буде працювати на розбудову національної освіти, тоді Міністерство оборони буде дуже влучно знищувати ворога. Очолив Міністерство освіти пан Лісовий. До цього часу мало кому відомо, що він належав до якоїсь партійної спільноти. Я уважно дослідила його життєпис і з'ясувала, з ким у нього були найтісніші стосунки. Але з людьми яких політичних переконань він мав найтісніші стосунки і чиїм помічником у Верховній Раді він був. Сьогодні зумисно я про це не розповідатиму вам, бо багато хто вважає, що те, що було в минулому, можна заставити за дужками і складати людині оцінку лише винятково з огляду на те, що вона робить зараз. Тому поки що я розголошувати цієї інформації не буду, хоч якщо ви хочете, ви самі її можете пошукати у різних джерелах. Насправді, моя сьогоднішня розмова – це публічний посил до теперішнього міністра освіти пана Лісового. Ми побачимо, які погляди сповідує цей пан, і якщо він зуміє своїм чином, своїми діями, і своїми рішеннями, і своїми наказами відповісти на цілу низку фундаментальних і засадничих питань у системі освіти. Зараз всі ці питання я сформулюю. Але перш ніж я перейду до позиції 1, 2, 3, 4, 5, формулюю питання основне. Чи ставить перед собою запитання пан Лісовий, задля чого ми вчимо наших дітей? Задля чого ми в школі читаємо їм саме ці предмети? І задля чого ті чи ті предмети наповнюємо саме такими сенсами? Задля чого ми навчаємо студентів у вищій школі? Це основне питання кожного освітянина і кожного управлінця в освіті, якого чомусь тепер названо менеджером. І пан Лісовий також вже вживає це слово. З огляду на ту низку інтерв'ю, які я вже прочитала, ці інтерв'ю, які давав теперішній міністр освіти, я для себе з'ясувала, що він збирається активно працювати у царині реформування профтехосвіти. Це надзвичайно важливо. Далі він зауважив на тому, що вища освіта потребує реформування. Це означає, що він абсолютно нічого не сказав, тому що вища освіта потребує не реформування, а вища освіта потребує зміни ідеології. І пан Лісовий, як філософ, мав би це дуже добре усвідомлювати, що наше з вами життя – це передусім система цінностей, які ми сповідуємо. І вища освіта – це і є закріплення системи тих цінностей і розвиток системи тих цінностей. А цінності ці називаються національні. Я думаю, що пан Лісовий це усвідомлює, хоча б з огляду на те, що його батько Василь Лісовий – укладач унікальної антології, антології українського націоналізму. Але дуже часто діти не йдуть шляхом своїх батьків. Тому щиро бажаю теперішньому міністрові освіти не просто йти шляхом свого батька, а активно розвивати національне підґрунтя нашої освіти. І чи розвиватиме він національне підґрунтя нашої освіти, про це свідчитиме його діяльність в контексті тих кількох проблем, які я зараз озвучу. Отже, проблема перша. Шановний пане Лісовий, чи маєте ви намір скасувати наказ міністра освіти Квіта номер 713 від 3 липня 2015 про створення робочої групи з питань політики, гендерної рівності та протидії дискримінації освіти? Пане Лісовий, цей наказ Сергія Квіта перетворився у дискримінацію українців. Що це означає?
Це означає, що, до прикладу, з огляду на цю так звану антидискримінаційну експертизу, потрапив підручник, який формує світогляд наших з вами дітей. Підручник вступу до історії. І ось, підопічні Квіта були навчені так, що у цьому підручнику з вступу до історії пильнували не правдивої української історії, пильнували не національного контексту її висвітлення, а пильнували якихось дуже дивних речей, які вписуються в поняття антидискримінаційної експертизи. Отже, що ми маємо в цьому підручнику? І що наполягають, на чому наполягають експерти? Виявляється, що з огляду на цей підручник, пане Лісовий, хлопчик не має поводитися як лицар, а дівчина як панночка, бо, пан Лісовий, це несучасні поведінкові стереотипи. Ви також так вважаєте, що дівчинка не має поводитися як дівчинка, а хлопець не має поводитися як лицар. Вони мають бути якимсь місивом, бажано трансвеститним, напевно, чи не так? Б. Дівчинка з лялькою і хлопчик, що допомагає нести вудочки, чоловік, що прагне офіцерської служби, а ви, пане Лісовий, пішли воювати, за що ми вам дякуємо, бо захищаєте нашу батьківщину, чи чоловік, що ремонтує майданчики, це все погані гендерні стереотипи, кажуть підопічні Квіта. Ви будете продовжувати цю лінію, пане міністре? Далі, мама, що миє дівчинку чи нарізає капусту, і тато, який робить полички в гаражі, це дискримінація, це хибні гендерні стереотипи. Ви робите полички в гаражі? Також вважаєте це гендерним стереотипом? Далі, найсвятіші номени мама і тато, батьки, у рецензії на цей підручник зазначено, що це дискримінація за сімейним станом, тому що не всі можуть мати маму і тата. І слід вживати субстантиви. Я думаю, як філософ, ви розумієте, що таке субстантиви. Вживати слова «рідні» і «близькі», а не слова «мама», «тато» і «батьки». Ось такі красиві новації запровадив освіту теперішній ректор Києво-Могилянської академії. Там працює ваша мама, наскільки мені відомо. Ні, не ваша, а вашого колеги Довгого. Працює професором в Києво-Могилянці. Ви можете запитатися в неї, як тепер у Києво-Могилянці радять називати батьків. Далі, гасло «Здоров'я дитини, багатство родини» виявилося з огляду на антидискримінаційну експертизу від Квіта, дискримінацію щодо інвалідів. Чуєте? Виявляється, в нас не можна тепер казати, що здоров'я дитини – це багатство родини. Тому що є хворі діти. І здорові їх ображають самим своїм здоров'ям. Боже, яка неймовірна краса. Це називається гендерна політика, яку запроваджують в школу. Далі вершина. Люди на тлі пейзажів, пане Лісовий, знаєте, як вони називають експерти від антидискримінаційної експертизи, називають гендерним навантаженням, якого слід уникати, і врешті-решт не вишенька на торті, а ціла купа лайна, перепрошую. Це мовне питання. Мова наша солов'їна – це дискримінація, цитую, за етнічною ознакою, бо, як знають експерти, носії інших мов, свою мову не називають солов'їною. Отже, і ми не маємо називати її солов'їною. Ви погоджуєтеся з тим всім? Авторка висновку цієї експертизи на підручник вступу до історії для 5 класу якась на прізвище Остапенко із Херсонського навчального закладу після дипломної освіти. Я далі цього маразму не буду вже продовжувати і не питатиму вас, чи ви збираєтеся, за прикладом Лілі Грінєвич, далі співпрацювати із фондом Дюлля німецьким, абсолютно протиукраїнським, протинаціональним, завдання якого розбещувати суспільства, насаджуючи їм знову соціалізм, неомарксизм під прикриттям так званої ліберальної ідеології. До речі, цей Бьоль, а фондом
тепер, здається, керує його син, найкращим місцем на землі вважав Московію і колекціонував такі собі матрьошечки. Так от саме під той фонд Бьоля, пане Лісовий, лягли такі інституції, як Інститут модернізації освіти, Національна академія педагогічних наук України, Інститут педагогіки НАН України. Так? А чого я так вважаю? Тому що саме, пане Лісовий, під їхнім грифом вийшли інструктивно-методичні матеріали з антидискримінаційної експертизи підручників для першого класу так званої нової школи. Колектив авторів – Дрожжина, Дубовик, Єрко, Забуга, Малахова, Марущенко, Михайловська, Салахова і Селіваненко. Ви це будете підтримувати? Я залишаю це своє запитання до вас дуже конкретно. Друге, що хочу запитатися. Чи маєте ви намір з наступного року, бо ви вже озвучили, що цього року ні, чи маєте ви намір з наступного року повернути на ЗНО базові предмети, які формують національну свідомість? Ви ж як філософ розумієте, що без національної свідомості не буде національної освіти. А без національної освіти, пане Лісовий, це точно знав ваш батько, не буде національної держави. А інша держава не буде українців тримати укупі і не буде забезпечувати інша держава природне право українців заглиблюватися у власну долю. Так от, чи ви маєте намір на наступне ЗНО повернути українську літературу, яку скасувала Гриневич? Чи ви маєте намір на ЗНО повернути історію України, яку скасував Бабак разом із Шкарлетом? А вам, пане Лісовий, доведеться з Бабаком працювати в комітеті з питань освіти і науки. А він наполягав на тому, щоб вилучити історію України. Чи погоджуєтеся ви з тим, пане Лісовий, що історію України залишили лише на державну підсумкову атестацію в школах? Це означатиме, що знання з історії абсолютно не впливатимуть на вступ чи не вступ молодих людей у вищу школу, тому що атестат не беруть до уваги. Це означає, що знайшли спосіб знівелювати вивчення і знання української історії. Ви з тим погоджуєтеся, що таким способом маргіналізують основний світоглядовий предмет, себто правду про своїх дідів і прадідів? Ви готові повернути світоглядові предмети в зовнішнє незалежне оцінювання, як вони уже тривалий час були на ЗНО? Це було запитання друге. Запитання третє. Чи лежить в основі нашої педагогіки сьогоднішньої національний принцип знань і національний принцип виховання молодих людей? Чи ви далі будете застосовувати чужі моделі педагогіки? Не важить, чи вони фінські, чи вони польські, чи вони німецькі, чи вони турецькі. Вони чужі. Чи відомі вам слова Ушинського, що так, як не треба іти за зразком розвитку чужих націй, бо тоді вийдете шляхом чужої нації? Так само не треба йти за зразком принципів чужої педагогіки. Чи відомі вам національні принципи педагогіки Ващенка? Чи будете ви їх втілювати в життя? Чи розумієте ви, що таке народна педагогіка? Чи розумієте ви, що таке через кожен предмет закладати і учням, і студентам національний світогляд? Тоді, пане Лісовий, це буде реальна реформа освіти і вищої, і середньої, і тої, що ще нижча, ніж середня. А все решта – це гра слів, це маніпуляція, це просто політичні інтриги, це замилювання нам очей. Це просто виставлення чергових ляльок на посади. І в Міністерство освіти також. Наступне запитання. Чи ви маєте намір врешті-решт вищу нашу освіту стягнути з Евересту Скопусу?
тому що Скопус не працює на академічну свободу. Скопус – це обмеження творчих прав і можливостей науковців публікуватися там, де вони вважають за потрібне, а не там, де цього хоче світовий монополіст від науки – видавництво «Ельсевір». Таке собі утворення спільне Голландії і Сполучених Штатів Америки або відповідних середовищ у тих країнах. Ви маєте намір зійти з тої гори, що не відповідає нашим національним інтересам? Тобто, якщо хтось хоче публікуватися на цій платформі Scopus і Web of Science, нема мови, публікуйтеся. Якщо хтось не хоче, то якого лиха? Ви маєте право, знову, викладачів заганяти у стодолу цього Скопусу і зупиняти їхній кар'єрний ріст і деморалізувати науку зсередини, бо умова публікування в Скопусі – це відповідні фінансові пожертви. Кому? Ельсевіру. Тепер це називають дуже красивим словом «донати». Ви будете боротися із цим явищем безпрецедентної космополітизації науки передусім в гуманітарній царині? Не йдеться про природничі науки і математичні. Можливо, там є доцільність на тих платформах друкуватися, але жодною мірою це не може обмежувати гуманітарія. Ви, як гуманітарій, маєте це знати передусім. Понадто, маючи такий тяжкий досвід вашого батька. Далі. Ви маєте намір? Це найскладніше запитання до вас. Ви маєте намір скасувати 6 директоріатів Міністерства освіти і науки з високооплачуваними чиновниками, які фінансує Європейська Унія? Якщо не маєте наміру, то оприлюдніть прізвища тих чиновників і що вони властиво роблять у Міністерстві освіти. За які напрями у нашій освіті відповідають ці чиновники 6 директоратів в МОНі і за що вони отримують гроші від Європейської Унії. Ми маємо це знати, тому що наші діти йдуть в школи і у виші, а я заходжу в студентську аудиторію і маю право студентам розповісти, хто працює у Міністерстві освіти і що робить тих 6 директоратів в МОНі, які не фінансуються з державного бюджету України. На кого вони працюють? І як це відображено на ідеології нашої освіти? Я вас дуже прошу, дайте мені відповідь. На ці скільки запитань? 5 чи 6? Я вже сама не знаю. Я думаю, що досить тих запитань до міністра освіти пана Лісового, який зайшов у кабінет цього міністерства від дуже загадкової політичної структури. Бо без політичних структур в кабінети уряду не заходять і не дуріть нас. Ми все будемо знати і будемо вимагати. І ще одна тема нашої сьогоднішньої розмови. Нещодавно університет Каразина у Харкові, чомусь там Каразин через «і» пишеться. Ось він яскравий приклад асиміляції прізвищ. Про асиміляцію прізвищ можете подивитися мою лекцію і пряму трансляцію на каналі «Студія Фріон», остання лекція. Так от, цей університет харківський зробив почесними докторами 2 абсолютно неадекватних людей. Американського, здається, він професор чи хто, Тімоті Снайдера і півця, мені складно назвати його співаком, півця Вакарчука, забула, як він називається. Я не знаю, скільки ракет мало би ще влетіти у Харківський університет, щоб вони зрозуміли їхнє призначення в освітньому просторі України. Отже, хто такий цей Снайдер? Отже, Снайдер – автор кількох праць, одну із яких я ледве дочитала, з огляду на вкрай неадекватне сприйняття тим професором української історії і абсолютне неволодіння українським дискурсом і абсолютне нерозуміння ментальності українців. Ця його праця називається «Перетворення нації. Польща, Україна
Литва і Білорусь. У мене, чесно кажучи, коли я це читала, волосся стояло дибки. І я рекомендую цьому Снайдеру прочитати англійських істориків-примордіалістів, які доводять, що поняття нації предковічне, що формування нації найменшою мірою залежить від суспільно-політичних обставин, що нація – це природний витвір людської історії і людського буття, який заглиблений передусім у генетичну природу кожного народу. Але я бачу такі елементарні знання для цього історика абсолютно закриті і незбагненні. Там у голові горох, капуста, гнила підошва і здохлий кіт. Ну, типове ліберальне мислення людини, для якої закриті високі ідеологічні цінності і усвідомлення того, що таке нація. Читайте видатних класиків націєцентристів, хоч би в англійській літературі, про українську я мовчу. Думаю, що для вас непідйомні політологічні праці Степана Бандери, Степана Ленкавського. Думаю, що для вашого розуму абсолютно закритий такий видатний український філософ, як Юліан Васиян. І навіть, напевно, Микола Міхновський для вас непідйомний, пане Снайдер. А що вже казати, що той, який тепер отримав статус кауза гоноріс Харківського університету, що вже казати про те, що він Степана Бандеру називав фашистом? Це просто нема слів. І в інтерв'ю такому собі журналістові Наєму, який встиг побувати вже і депутатом від партії Порошенка свого часу, а потім був заступником генерального директора оборонпрому, а тепер став заступником міністра з інфраструктури, ось такі фантастичні політичні кульбіти у цього Наєма. Так от саме в інтерв'ю із тим Тімоті Снайдером, яке їхало таке здибало, подібне притягнулося до подібного, він наголосив на тому, що свого часу цей Тімоті Снайдер називав Бандеру фашистом, і це Тімоті сиділо і уважно це все слухало, просто неймовірно. А далі ще цікавіше. Якщо про те, що Бандера фашист, Наєм разом із Снайдером балакали і терли собі в 2014 році після Майдану, переживаючи тваринний страх, що ми, націоналісти, вийшли на Майдан, і що саме ми, націоналісти, були основою Майдану, і що саме Майдан відбувався під червоно-чорним кольором, і від цього паніку дістав Наєм і такий, як Снайдер, так? Так от, історія Майдану триває досі, тому що якщо б не націоналісти, то ми б в країну не тримали понад рік уже. Так от, ще цікаві речі ми почули від Снайдера вже не в 2014 році, і я апелюю до керівників Харківського університету, а ми почули це і в 2019 році, коли війна вже була на порозі. І що ми почули від нього в 2019 році? Дозвольте, я зацитую цей маразм, щоб ви розуміли, кого ми пригріваємо тут в себе, в так званому інтелектуальному просторі. Ми повинні працювати з власним варіантом російської мови. Україна має захистити український варіант російської мови. Україна має свою версію російської мови. І в Україні мають створити інститут російської мови, який би кодифікував російську мову, що панує в Україні. Це, шановне панство, говорить історик. Історик, який найосновніше питання мав би собі сформулювати. Звідки московська мова взялася в Україні? Це мова окупанта і мова колонізатора. Російська мова в Україні – це насправді перемога Путіна над українцями. І ось цей собі Снайдер закликає українців кодифікувати або узаконювати цю перемогу Путіна над українцями через внормування російської мови, назвавши її українським варіантом російської мови. Шановне панство, як ви думаєте, після таких тез цій людині можна тиснути руку? Я б не тиснула, я б гидувала, я б співчувала. Я б, ну, можливо, надіслала йому кілька праць Юліана Васияна. Може, він сам собі їх дістане, бо кажуть, що праці Васияна десь там лежать в Америці і що до нас надійшли. Ну, може би краще цей чоловік вивчав американську історію, а не пхався зі своїм колонізованим, власне, розумом і занечищеним ліберальною ідеологією і не заходив з тими абсолютно хибними для нас нарративами. Отже,
Далі він ще й встиг розповісти нам про Степана Бандеру. Чуєте, якийсь Тімоті Снайдер мені, українці, буде розповідати про Степана Бандеру. Але насправді, каже Тімоті Снайдер, він майже нічого особисто не зробив під час Другої світової війни. Слухай, чоловіче Тімоті, Степан Бандера для Другої світової війни зробив більше, ніж уся коаліція, яка перемогла Гітлера. І ось чому. Степан Бандера сформував свідомість тих молодих людей в 30-х роках, які у 40-х роках взяли зброю до рук, Тімоті Снайдер, чуєш? І пішли воювати до Української повстанської армії. І ще, Снайдер, Українська повстанська армія ніколи не капітулювала, Снайдер. Українська повстанська армія – єдина армія в світі, яка воювала з двома імперіями – московською і німецькою, тобто фашистською і рашистською. І останній бій українських повстанців – це 1963 рік. Я розумію, Снайдер, вам не під силу це осягнути з огляду на ліберальну гниль у вашій голові. Так от, Снайдер, якщо би не було Степана Бандери у 30-х роках, не було би Української повстанської армії у 40-х роках, Снайдер. А коли була Друга світова війна, то Степан Бандера сидів ув'язнений німецькими фашистами в концтаборі Заксенгаузен. Але Снайдер на цьому не зупинився, наголосивши, що заслуги Степана Бандери у Другій світовій війні немає зовсім. Далі він прорік ще таке. Кілька тисяч націоналістів співпрацюють з німцями, а деякі з них стають поліцаями і беруть участь у Голокості. Панове, після цієї цитати, у вас є ще якісь сумніви про те, що цей чоловік – це нікчемство? І цьому нікчемствові в Харківському університеті присвоюють звання почесного професора. Але на цьому Харківський університет не зупинився. Вони дали ще звання почесного, мені важко його назвати професором, Вакарчука, Півцу, який у 14-му році дуже в нервозному стані заявляв, що історію, мову, героїв треба вивести за дужки. Бо це все ж заважає українцям рухатися правильним шляхом. Напевно, тим шляхом, до якого закликає Тімоті Снайдер. Реально, яке їхало, таке здибало. Реально, з одного корита, очевидно, годуються. Печалька, шановне панство, якщо ми під час війни виводимо на інтелектуальні майданчики людей, які не мають нічого спільного з науковою істиною. Але мусить бути в нас нині і вишенька на торті. А вишенька на торті, що наша Верховна Рада проголосувала про внесення змін до закону з прекрасною промовистою назвою. Бо часом наші закони так дебільно називаються, що годі зрозуміти, про що вони писані. А назва закону чарівна. Про географічні назви. А географічні назви, септо топоніми, це фокуси нашого мислення. Це архів нашої пам'яті. Отже, про що йдеться? Ви зможете це відчитати на нашій цитаті. Забороняється, треба би було сказати, заборонено. Ну, але ж наші депутати дуже погано знають українську мову. Забороняється присвоювати географічним об'єктам назви, що звеличують, увіковічують, замість увічнюють. Ще раз прошу, шановні депутати Верховної Ради, долучіться на курси з української мови до мене. Я вас навчу. Долучайтеся, що понеділка, 6-та година, канал «Студія Фаріон», увіковічують, так кажуть москалі, українці кажуть увічнюють, пропагують або символізують державу-окупанта або її визначні пам'ятні історичні та культурні місця, міста, дати, події, діячів, які здійснювали військову агресію проти України та інших суверенних країн, державну тоталітарну політику та практику, пов'язану з переслідуванням опозиції, опозиційних діячів, дисидентів та інших осіб. Ні, ну обов'язково тут треба було впаяти дисидентів, звісно, ні, щоб сказати націоналістів, бо в першу чергу з націоналістами боролися. За критику тоталітарного радянського режиму, ну і далі, які мешкають, і, зокрема, громадян
України, які мешкають на тимчасово окупованих територіях України або тимчасово перебували на території держави-окупанта та стали жертвами переслідування з боку російських репресивних органів. Ну, дай Боже, щоб місцеві органи влади склали список таких назв об'єктів, які є відображенням московської історії в нашому просторі. Отже, шановне панство, наразі будемо уважно спостерігати за тим, що відбувається в системі освіти. Ніколи не допускатимемо чужинців до нашої освіти, тому що у них завжди буде свій зиск і своє бажання приневолити нас, іти їхнім шляхом. Сподіваюся, що ми не будемо вже такими наївними, як до війни, а врешті-решт навчимося чітко у системі освіти розмежовувати істину від брехні. Слава нації, смерть ворогам!